Доброго вечора. Сьогодні ми працюємо у режимі спецвипуску. Тема дня транслюватиметься протягом 40 хвилин. Про перебіг виборів на Тернопільщині нам розкажуть начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав та офіційні спостерігачі. А зараз дивимось інформацію про виборчі округи на Тернопільщині. Понад 30 300 000 виборців можуть сьогодні обирати президента України. 31 березня у першому турі проголосували майже 19 000 000 виборців. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 000 осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 000 осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах від 163 по 167. У місті Тернопіль 163 округ, у місті 85 дільниць. Голосувати можуть понад 171 000 осіб. 31 березня проголосували майже 112 000. 164 округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Голосуватимуть понад 165 000 осіб. Облаштовано 308 дільниць. У попередньому турі в голосуванні взяли участь 108 000 виборців. До 165 округу входять три виборчі дільниці Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району. Голосуватимуть понад 170 000 осіб у 307 дільницях. Проголосували у попередньому турі 115 000 виборців. До складу 166-го виборчого округу входить Бучицький, Гусятинський, Монастирицький та Теребовлянський райони. Можуть голосувати майже 162 000 осіб у 271 дільниці. Проголосувало у попередньому турі 107 000 виборців. 167-й округ охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківські райони. Голосуватимуть понад 144 000 виборців, діють 212 дільниць. 31 березня проголосували майже 92 000. Сьогодні гостем студії є Олександр Богомол, начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, які порушення зафіксовано на дану годину? У нас на Тернопільщині загалом зафіксовано поки що 13 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. З цих 13 повідомлень по одному складено адміністративний протокол. Три ще, напевне, будуть складені адміністративні протоколи. Це, знову ж таки, ми маємо фотографування в кабінках своїх бюлетнів і виставляння в соцмережі нашими виборцями. Інші повідомлення, 9 повідомлень, пов'язані з дрібними порушеннями виборчого законодавства. Десь не були включені люди в списки виборців, до когось не прийшло, знову ж таки, повідомлення. Декілька було повідомлень про бікборди, які, на думку людей, мали би бути зняті, і що це є агітація. Агітація – це є гібридна, і ми перевірили ці всі інформації. Ця інформація не була підтверджена. А по тих, що я сказав, ще, напевне, будуть прийняті рішення про складання адміністративних протоколів. 31 березня у нашій передачі ви зазначили, що також були факти фотографування своїх бюлетенів особами. Чи вони були притягнуті до відповідальності і яка відповідальність? По першому туру було прийнято рішення органом досудового розслідування порушити кримінальне провадження за цим фактом, за можливим порушенням таємниці голосування. Однак проведеним розслідуванням і консультуванням з органами прокуратури було прийнято рішення про закриття таких кримінальних проваджень, адже люди показували інформацію про те, який вони вибір зробили, і були складені адміністративні протоколи. Адміністративна відповідальність, яка передбачає таку поведінку, це стаття 212 значком 10
Кодексу про адміністративні правопорушення і передбачено санкції штраф від 510 до 850 гривень. Тобто громадяни, які побажають собі зробити селфі, вони повинні розуміти, що за це прийдеться заплатити. Селфі можна зробити для себе, але його оприлюднювати не можна, тому що це якраз є незаконна агітація. Наголосіть, в яких випадках за фотографування з бюлетенем, навіть своїм, наступає кримінальна відповідальність? Своїм бюлетенем не наступає кримінальна відповідальність. Я ще раз повторюю, кримінальні провадження були закриті, тобто слідство дійшло до висновку про те, що це є лише адміністративна відповідальність. Тобто тільки у випадку, якщо з кимось, чийсь бюлетень? Звичайно. Розголошення інформації про волевиявлення іншої людини – це якраз буде порушення кримінального кодексу, якраз порушення голосування 159 стаття Кримінального кодексу України. Сьогодні один з кандидатів на пост президента України показав свій заповнений бюлетень на камеру. Про це повідомило громадське телебачення. Отже, яка тут відповідальність наступає? Ми це все бачили, це було на камерах. І наскільки мені відомо, до кандидата в президенти якраз прибула поліція і склали адміністративний протокол. Про це говорило МВС і Нацполіція. Це не наша територія, деталей я не знаю, але така інформація є. Ну, добре, закон перед всіма. Всі перед законом рівні, і закон для всіх однаковий. Це було б добре починання кандидата в президенти. Показати, як не треба робити. Як треба відповідати, скажімо так. За даними Національної поліції, у день тиші перед другим туром президентських виборів, тобто 20 квітня, поліція отримала 262 заяви та повідомлення про порушення. За отриманими повідомленнями відкрито одне кримінальне провадження. Це дані на 21 годину 20 квітня. Ми бачили на карті, що на Тернопільщині зафіксовано три правопорушення. Отже, які саме і яка відповідальність передбачена за них? Якраз два було повідомлення про те, що розповсюджена до сих пір агітація, вона не була знята. Ми, звичайно, відреагували на це повідомлення. Це, знову ж таки, була гібридна агітація. Їх на першому турі дуже багато було таких. Тобто ми не могли ще розібратися, ні опора, ні правоохоронні органи чітко, що це є, ні люди. Коли ми вже озвучили, що це гібридна, прихована, скажімо так, агітація не тягне за собою адміністративну відповідальність, то на цьому турі їх було досить мало. Тобто це такі два повідомлення. Третє повідомлення було про вчинення дрібного хуліганства на дільничій виборчій комісії. В одному з районів була невелика конфлікт, потасовка між членами комісії, і на одного громадянина був складений адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство. І Бохмелов вчора, на вчорашню добу, інших повідомлень по виборчому законодавству не було. Звичайно, йшла оперативна обстановка, тобто були крадіжки, були декілька шахрайств, були дорожньо-транспортні пригоди. І, на жаль, маємо факт, що вбивство вночі з суботи на неділю. Але завдяки роботі правоохоронців, наших поліцейських, які вчасно відреагували, вбивство є розкрите на сьогоднішній день. Скільки правоохоронців задіяно у виборчому процесі на Тернопільщині? Практично та сама кількість, що було задіяно в першому турі. Більше 1800 правоохоронців, які безпосередньо працюють якраз по виборах. Це майже 1300 ті, що охороняють дільничі виборчі комісії. Решта правоохоронців працюють в складі слідчо-оперативних груп, груп реагування, груп патрульної поліції, в вибухотехнічних групах, резервні групи, групи комунікації. Тобто ці всі працівники працюють по виборах, ну і, звичайно, реагують і на оперативну обстановку, тому що злочинний світ не спить, і, на жаль, і конфліктних ситуацій багато, тобто це все оперативна обстановка під контролем. Практично 94% працівників поліції в цю добу задіяно, і в наступну добу, поки не будуть здані всі протоколи, будуть працювати. Чи виникали вже якісь труднощі у роботі правоохоронців? Труднощів неординарних не було. Тобто в нас ті самі конфліктні ситуації, ті самі порушення, які були під час першого туру, їх набагато менше.
ми розуміємо, що менша кількість кандидатів в президенти, менша кількість спостерігачів, активних учасників. Поліція трошки змінила свою тактику, змінить свою тактику, коли буде закінчено голосування, коли будуть довозитися документація з ДВК, організація роботи на ОВК. Бо минулого туру ми мали проблемні ситуації, коли велика кількість людей накопичувалась на ОВК, щоб здати документацію. Ми трошки будемо міняти тактику, залучати кількість людей по-іншому, розполагати своїми силами засобів. Але загалом та сама ситуація, яку ми мали на першому турі, ми маємо. Слава Богу, нас не було поки ні там замінувань, не було якихось тяжких злочинів, що є по бачимо по інших областях. Надіємося, що так буде й далі. Чи спостерігалися спроби підкупу виборців? Не було таких повідомлень, і ми інформації такої не мали ні з оперативних джерел, ні з засобів масової інформації, ні з звернень людей, ні з дільничих виборчих комісій. І на завершення, як ви можете охарактеризувати сьогоднішній день виборів порівняно з минулими виборами та з 31 березня? Можу охарактеризувати як вяло-тікучий процес. Для поліції це добре, тому що чим веселіше в суспільстві, тим поліції більше роботи. І мені подобається, що наші громадяни є законопослушні, прислухаються до порад правоохоронних органів, прислухаються до законодавства, те, яке регулює якраз вибори. І ми маємо контрольований демократичний процес, який, я надіюся, що буде якраз відображений в результатах, відображених в тих скаргах і повідомленнях до правоохоронних органів, які ми маємо. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, дякую. Що гостем студії був Олександр Богомол, начальник головного управління національної поліції Тернопільщини. А ми продовжуємо наш спецвипуск і зараз дивимося, як сьогодні голосували в районах. Зараз 8 година, дільниця відкрилася вчасно. І є вже перші виборці. Віталій Крутько, йдучи на роботу, зайшов проголосувати. Сьогодні проголосував за Україну, за те, щоб вона зміцнилася і щоб процвітала і була дійсно незалежною і цілісною. 87-річний пенсіонер Володимир Коп'як розповів, за що голосував на виборах. Прийшов голосувати за майбутнє дітей, за майбутнє внуків, щоб вони краще жили і щоб Україна була українкою. Голова цієї дільничної комісії Леся Чорна каже, що 18 членів комісії розпочали роботу о 7-й годині. 7:15 у нас почалося засідання. Ми опломбували скриньки, попідписували контрольні листи, повкидали їх в скриньки, як малі, так і великі. Великих у нас 4 скриньки, малих, у нас велика дільниця, малих 2 скриньки, і малі скриньки теж супровідні листи контрольні закинули. І скриньки залишили перевернуті, щоб не було вкидань в них. Прийшли на засідання члени комісії всі і вчасно. За процесом голосування стежить один спостерігач від громадської організації «Миколаївщина. Надійний партнер» Павло Шульгай. Я є офіційним спостерігачем на виборчій дільниці 610-359. На момент відкриття дільниці жодних порушень зафіксовано не було. Дільниці відкрилися вчасно, все добре, вибори проходять. Йдемо стежити за порядком на дільниці. Ми повертаємось до розмови і до нас приєднались Ігор Ковалик, експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ольга Мазаєва, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Тернопільській області. Вітаю вас. Отже, ми щойно почули порушення, які зафіксувала поліція. Чи є у вас що додати? Порушення, власне, які є на території дільничої комісії або перед дільничою комісією, які стосуються більше, от, наприклад, помилки в списку виборців, як завше, правда, їх вже менше порівняно з першим туром. Далі є проблеми з інформаційними матеріалами на кандидатів. От, у нас було так, що в 3 округах у нас десь порядка 12 порушень було зафіксовано.
про те, що інформації про кандидатів президента і інформація про процедуру голосування були поза межами дільниці розміщені. Ну, при зауваженні їх поправили, розмістили там, де потрібно. Були два прецеденти. Це інциденти в тому, що наші спостерігачі мали виписані посвідчення спостерігачів на 31 березня, а голови дільничої комісії сказали, що це не дійсні посвідчення. Ну, але, правда, це з'ясувалося. Знов-таки перезателефонували в ОВК, відповідно, сказали їм, роз'яснили, що це, ну, сказали, положення ЦВК, і, відповідно, це все стало на своє місце. Їх допустили до спостереження. Ну, а так, то, власне, більше порушень за те, що зголосив керівник поліції, ми тут не додаємо. Маємо коментар Ольги Айвазовської щодо порушень і які вони можуть мати наслідки. Дивимось. Серед найбільш поширених випадків все ж таки видача бюлетеня без паспорта. Хочу нагадати, що це є одна з підстав скасування результатів на виборчій дільниці. Якщо буде зафіксовано і належним чином задокументовано, що 5% виборців отримали бюлетень без законних на те підстав, а документ, який засвідчує особу, паспорт громадянина України, є такою підставою, тоді можна скасовувати результати волевиявлення в межах однієї дільниці. Наприклад, при явці 1500 виборців на дільницю достатньо буде скласти 75 протоколів про такі факти в приміщенні для голосування, належним чином запротоколювати і потім оскаржувати або не враховувати результати волевиявлення всіх громадян на цій дільниці. Чи є зафіксовані такі порушення на Тернопільщині? Ну, на сьогодні, на цей час, то таких порушень не зафіксовано. Були одиночні порушення, спроби, на першому турі, але знов-таки в такій кількості, як описала наша колега Айвазовська, то я не пам'ятаю, що з початку виборчих процесів в Україні, щоб 70, було порушень на 1700 виборців. Це переважно одиночні речі, декілька таких може бути. На рахунок скасування на окремих дільницях, то це є три випадки. Це є вкид, скажімо, бюлетнів, знищення скриньки. Я не буду прописувати, бо часу небагато, але це є достатньо серйозні порушення, які фіксуються одночасно спостерігачам. Це достатньо таке. Це 5% бюлетнів має бути на дільниці, голосуючи на дільничій комісії, або 10% це тоді, коли з'являються лишні бюлетні в самій скринці. Тоді порахувати, що 10% додається, тоді можна оскаржувати вибори на даній дільничій комісії. Ну, знов-таки, так прописано законодавство, що це просто голосування цієї дільничої комісії відкидається на бік, а проводиться подальше під рахунок голосів, та й все. Тернопільський окружний адміністративний суд працює сьогодні в особливому режимі у зв'язку з проведенням другого туру голосування на виборах президента. Чи відомо вам про звернення громадян до суду сьогодні? Ну, не тільки окружний суд сьогодні, всі суди працюють в особливому режимі, тому що до загальних судів також можна звертатися з окремих порушень. Але сьогодні не було зафіксовано не лише звернень, яких заяв, а не було взагалі навіть дзвінків зафіксовано ні в міськрайонний суд, ні в окружний суд. Сьогодні спокійно абсолютно вибори проходять, навіть на диво самих суддів. Як проходить голосування на спецдільницях і які особливості там? Ну, в спецдільницях проходить голосування традиційно, майже 100% явка завжди у них відбувається. Минулого на виборах 31 березня були присутні представники ОБСЄ на багатьох дільницях. Відповідно, вони підготовлені, вони кожного року там голосують. Цього року я була 18 числа, в четвер була на спецдільниці в Збаражській колонії жіночій. Проведено освітлення в кабінки для того, щоб могли проголосувати навіть слабозорі. Тобто, в принципі, підготовка дуже хороша. Проходить, без, як правило, без зауважень. Я сьогодні була, правда, це не спецдільниця, це є звичайна дільниця, але в геріатричному інтернаті. І сьогодні виявилася така, в принципі, основна проблема, яку я взагалі за ці вибори зафіксувала, це нестача бюлетеней. 158 виборців в інтернаті.
І вони, як відомо, старші люди, це вони там проживають, вони голосують майже завжди 100%, а 30 бюлетенів не вистачає. Станом на сьогоднішній ранок 128 бюлетенів, ну, в принципі, навіть на п'ятницю вони отримали. І звернення в ОВК не дало ніякого результату. То ці бюлетені не, ну, скажімо, різницю не покрили. І цілком ймовірно, що не всі зможуть проголосувати виборці. Які наслідки буде мати це порушення? Тільки те, що не зможуть проголосувати ці люди? Да, на превеликий жаль, ми мусимо тільки встановити причини. Звичайно, ми розуміємо, що це не останні вибори, нам потрібно встановити причини, чому саме в такій кількості були сформовані, ну, передані бюлетені, тому що списки виборців сформовані правильно, тобто відповідно до реальної кількості виборців сформовані списки. Чому така кількість бюлетенів виготовлена була, чому вона передавалася в такій кількості, це потрібно буде встановити. Які особливості голосування вдома? Голосування вдома, перш за все, хочеться сказати, що було кілька до мене звернень сьогодні з приводу того, що люди, які голосують вдома, не побачили скриньок для голосування. І це абсолютно різні причини. Одна з причин – це те, що в переважній більшості домів встановлені домофони. І особи, які приходили з скриньками, просто не змогли зайти в під'їзд. Це таких було 5 випадків, мені назвали на дільниці, яка в кооперативному технікумі знаходиться. От, просто не змогли достукатися, вони чекали, можливо, хтось зайде в під'їзд, але не дочекалися. Дзвонили в квартиру, в квартирі ніхто не відповідав. Друга ситуація, що перед кожним туром люди, які не є постійно голосуючи вдома, тобто в яких списках не зазначено НСП, неспроможне самостійно пересуватися, вони повинні звертатися в дільничу комісію з заявою і з документами, які говорять про те, що вони тимчасово не можуть пересуватися, тобто вони хворі. Але це потрібно робити перед кожним туром. Відповідно, була ситуація, коли вони зверталися перед першим туром, вони не виздоровіли і вони вважали, що ці документи є підставою для того, щоб і перед, і на другому турі до них прийшли зі скринькою. Це не так, згідно закону має перед кожним туром ця інформація подаватися. Чи мали можливість люди з інвалідністю самостійно, без перешкод, дістатись своєї виборчої дільниці та проголосувати? На превеликий жаль, ми маємо ситуацію, коли в нас є дуже багато виборчих дільниць, які знаходяться на других поверхах, в підвальних приміщеннях, або які не обладнані ні пандусами, ні кнопками виклику. Ми зараз будемо цю ситуацію досліджувати, збирати інформацію. Ми вже зустрічалися з міською радою, з секретарем міської ради, цю ситуацію обговорювали. Міська рада говорить про те, що постараються до слідуючих виборів, наскільки це можливо, всі виборчі дільниці передати в обладнати в комунальних установах, де на них можна вплинути, відповідно, на їх розташування, і будуть намагатися обладнати пандусами і кнопками виклику, для того, щоб могти забезпечити вже на парламентські вибори вже повністю всіх і маломобільні групи також можливістю проголосувати. Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях були Ігор Ковалик, експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ольга Мазаєва, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Тернопільській області. А ми продовжуємо. І чи справді люди з інвалідністю змогли без проблем проголосувати, дивимось у сюжеті моїх колег. Дружина Ірина, інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Василь Колісник і поліцейський Петро Мороз допомагають Олександру Башті заїхати в приміщення виборчої дільниці. Олександр Башта просить голову дільничної виборчої комісії Ярославу Вареницю викреслити його списку тих, хто не може пересуватися самостійно. Ви мусите йти в відділ реєстрації, написати заяву, що ви не хочете. Хочу бути, як всі, хочу туди кидати. Так неправильно. Я весь час. Скільки я себе пам'ятаю, а я на візку вже 28 років, я весь час сам приїжджаю. Це, знаєте, такий процес соціалізації. Єдине, що вони ніяк не можуть мене викрити з списків, що чомусь вважають, що от якщо я на візку, то я обов'язково маю бути десь там в списку, до мене має прийти з тої скриночки, а я весь час приїжджаю. На дільниці номер 611-093 зареєстровано 2207 виборців. 13 людей не можуть пересуватися самостійно. Секретар дільничної виборчої комісії Людмила Кардинал розповідає, як вони голосують. Ми спеціально зробили цю більшу кабінку номер 1,
Бачите, ці вужчі, а ця більша. Тобто, якщо людина чи на інвалідному візку, чи, можливо, їй важко пересуватися, ця кабінка номер один, ми рекомендуємо туди. Якщо є з ним родичі, то вони йому допомагають. От, ми можемо просто показати, де кабінка знаходиться, а остальні – то тільки, хто присутній з ним. Члени виборчої дільниці не мають права втручатися. Нагадую, що у прямому ефірі спецвипуск «Теми дня». І щойно до нас приєднався Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Отже, вітаю вас. Добре. І одразу переходимо до запитання, оскільки в нас мало часу. Отже, скільки часу є в ЦВК, аби оголосити результати виборів? ЦВК повинно встановити та оголосити результати виборів до 1 травня включно. Тобто, фактично, для цього є 10 днів після, відповідно, 21 квітня. Скільки часу є на оскарження результатів виборів? На оскарження результатів виборів є буквально декілька днів, тобто відповідно в кандидатів. Але я думаю, що оскарження результатів виборів можливе лише в тих випадках, коли будуть якісь явні порушення зафіксовані. А з другої сторони, я думаю, що якщо буде досить такий великий, скажімо так, відсоток відставання одного кандидата від іншого, я думаю, що оскарження результатів виборів не буде мати якогось змісту. За яких умов вибори можуть визнати недійсними? Вибори можуть визнати недійсними за умов, коли обидва кандидати наберуть однакову кількість голосів виборців. Ось це що стосується всеукраїнського масштабу. От на виборчій дільниці це може бути, наприклад, випадки, коли було вкинуто, скажімо так, бюлетені, тобто коли кількість бюлетенів, яка була видана виборцям, перевищує, наприклад, на 5% ту кількість, яка була видана. Так, тобто, от такі випадки. От також випадки можуть бути, коли відповідно пошкоджені самі скриньки на виборчих дільниць, тобто коли неможливо встановити результати виборців з тих бюлетенів, які є ті, які були вкинуті відповідно виборцями до виборчих скриньок. Які наступні етапи після виборів? Після виборів фактично наступний етап буде той, що після оголошення результатів виборів буде 30 днів на відповідно вступ на пост президента України. Тобто він відповідно орієнтовно до 3 червня повинен на урочистому засіданні Верховної Ради скласти присягу і, відповідно, отримати посвідчення від голови Центральної виборчої комісії, посвідчення президента України. Якщо перемагає діючий президент, то чи він також знову проходить ті всі етапи? Абсолютно так, він проходить ті всі етапи, тобто, відповідно, тому що це передбачено законом України про вибори президента України. Зараз пропоную подивитись проявку виборців на Тернопільщині станом на 15-ту годину сьогодні. Отже, ми бачимо, що в середньому на Тернопільщині станом на 15-ту годину проголосували майже 41% виборців. Як ви оцінюєте таку явку виборців на Тернопільщині станом на 3 дня? Якщо порівнювати із 15.00 31 березня, вона тоді становила, якщо не помиляюся, 43,6% виборців. Зараз бачимо 41,7%, якщо не помиляюся. Тобто фактично бачимо трошки зниження активності. Я думаю, що це прогнозовано в якійсь мірі. Чому? Тому що бачимо тут лише два кандидати, тобто немає такого плюралізму, скажімо так, вибору в виборця. От дехто з виборців, скоріш за все, не знайшов для себе того кандидата, якого він готовий підтримати. Тому, відповідно, я думаю, це вплине і на підсумковий кінцеву явку виборців, відповідно, яка буде, тобто за підсумками вже голосування на 20.00. Тобто вона буде трошки нижчою в всеукраїнському масштабі, ніж це було під час першого туру. Чи ви можете проаналізувати активність жителів Тернопільщини на виборах з 91-го року, тобто спочатку незалежності України? Ну, я би хотів почати з всеукраїнського масштабу, якщо можна. Угу. От фактично, якщо ми говоримо, скажімо такі, найчисельніші появці виборців, це були 1991 року, коли був, відповідно, Чорновіл і Кравчук, які такі основні, пам'ятаємо, конкуренти. От, відповідно, явка виборців на Тернопільщині становила приблизно десь в тому ж діапазоні, тобто це було десь
відповідно близько 80 з чимось відсотків. Потім бачимо певне зниження. 1994 рік 74% виборців проголосували в першому турі, коли відповідно був Кравчук і Кучма, в другому турі 71,6, тобто бачимо тенденція, що в другому турі явка виборців вища. От, 99-му також 70,15 і 74,87. 2004 рік 74% перший тур, другий тур 81%. І пам'ятаємо, повторний другий тур був 77%. Тобто бачимо, що другий тур, він, скажімо так, мобілізує виборця. Ось, 2010 рік 66% перший тур, другий тур 69%. От, тобто знову ж таки тенденція до збільшення. Ну і 2014 рік 59,48%. Пам'ятаємо, в першому турі був обраний діючий президент Петро Порошенко. Тобто бачимо, в якійсь мірі все ж таки зниження йде явки виборців. Але в першому турі 2019 року, 31 березня, 62,8% виборців. Але, на мою думку, і, в принципі, на нашу думку, я думаю, що цього разу явка виборців може бути трошки нижчою в другому турі, оскільки ми бачимо певну поляризацію думок виборця, і я думаю, що це може вплинути на те, що вона буде десь в рамках 60%. Отже, проаналізуйте, будь ласка, явку саме на Тернопільщині з 91-го року. Ну, я би хотів сказати, що явка з 91-го року, вона, скажімо так, приблизно становить ті цифри, про які ми говоримо в першому турі з 91-го року. Тобто вона навіть була трошки вищою. Починаючи з 91-го року, це приблизно 86% перший тур, другий тур 72%, 1994 рік 72%, 99-й рік також 72%, 2004-й 68%, 2010 рік 62%, 2014 рік 55%, відповідно, проголосували за, взяли, точніше, участь, була явка виборців. От, ну і в 2019 році, пам'ятаємо, 57% була явка виборців на Тернопільщині загалом. Сьогодні з нашими гостями ми говорили про порушення. Отже, які порушення зафіксувала саме ваша організація? Перш за все, якщо починати з підготовчого засідання, тобто фактично починаючи із підготовчого засідання, яке мало починатися не пізніше, не раніше, перепрошую, з 7 години 15 хвилин, відповідно, це було порушено в якійсь мірі порядковість дій самої голови дільничної виборчої комісії на одній з дільниць, де, зокрема, я перебував, коли вона, відповідно, спочатку почала видавати бюлетені, а потім почали опломбовувати скриньки, які були для, відповідно, для голосування. А потім, відповідно, були порушення, які стосувалися недостатньої кількості стаціонарних скриньок і малих пересувних, і малих переносних, точніше, це те, що фактично стосувалося і першого туру, так? Бачимо, хоча ми зверталися з листами і до Тернопільської міської ради, обласної адміністрації, але бачимо, що проблема де-не-де була вирішена, але все ж таки вона актуальна була. Також бачимо, що недостатня кількість кабін для голосування, тим більше враховуючи, що сьогодні свято, так, відповідно, тому на деяких дільницях, особливо, скажімо, такі пікові часи, коли, відповідно, люди йшли із церкви на виборчу дільницю, така вже традиція, так, відповідно, створювалися певні черги. Ось, щодо інформаційних плакатів, то були, відповідно, такі випадки, коли вони не розташовувались в алфавітному порядку, як це передбачено згідно закону України про вибори президента України. Також були випадки, коли, відповідно, приходили люди без документів, особливо це в сільській місцевості, відповідно, члени ДВК і спостерігачі робили зауваження, і виборці згодом поверталися вже із паспортом. Щодо списків виборців, були помилки в іменах, прізвищах по батькові, також, відповідно, не могли себе знайти виборці 1998-99 років закінчення. І фактично також були випадки, коли виборці себе загалом не знаходили. От. Ну і були випадки, коли виборці на приміщенні виборчої дільниці обговорювали свій вибір. Так? Тобто в якійсь мірі це можна було кваліфікувати як агітація. Ну і фактично це були такі випадки про голосування на добу організації, та коли фактично виборець не пускав, скажімо так, членів комісії на виборчу дільницю, і тому, відповідно, це призводило до того, що він не зміг реалізувати. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що в студії був Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс».
А я нагадую, що о 19:30 на першому загальнонаціональному каналі Суспільного мовлення розпочався підсумковий випуск передачі «Зворотній відлік». В студії в Києві зараз працюють Павло Казарін та Мирослава Барчук. Прямо зараз вони очікують на включення з брифінгу національного екзитполу. Ми передаємо слово нашим колегам в столиці, а ви залишайтеся Суспільним.